Такого на Тернопільщині ще точно не було. Вогнепальну зброю у вигляді двох кулькових ручок виявили міліціонери у пакунку, адресованому мешканцю Чортківщини. Підступність вилучених у мешканця Чортківщини канцтоварів, що стріляють, полягає у малопомітності, а також у тому, що зброя не викидає гільз. Тим самим не залишає слідів, кажуть експерти. На дослідження поступило два предмети, які, судячи з конструкції, є саморобною, прихованою вогнепальною, замаскованою вогнепальною зброєю калібру 5,6 мм. Під патрон калібру 5,6 мм, так званий довгий гвинтівник. При обшуку у підозрюваного знайшли майже 70 набоїв калібру 5,6 мм, якими можна зарядити загадкову зброю. За словами правоохоронців, чоловік мотивує придбання шпигунських канцтоварів через мережу для самозахисту, у що міліція вірить неохоче, адже у чоловіка на законному озброєнні є гладкоствольна і дрібнокаліберна рушниці. Було встановлено, що дані авторучки він придбав за допомогою соціальної мережі інтернет, а саме протягом травня місяця він досить інтенсивно вів переписку в соціальній мережі з особою з іншого регіону України. Наразі у правоохоронців по даному факту запитань більше, ніж відповідей. Дії чортківчанина кваліфікують за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу – носіння, зберігання, придбання вогнепальної зброї та бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Військово-польове спорядження на 100 тисяч гривень передали Тернопільському батальйону територіальної оборони. Міський голова розповідає, зібрати кошти допомогли мешканці обласного центру «Карітас», «Автомайдан» та «Самооборона». Вважаємо, що це добрий початок, добрий приклад для всіх тернопільських підприємців, як вони можуть долучитися, як вони можуть допомогти. І сподіваємося, що це допоможе нашим хлопцям для того, щоб вони могли краще виконувати свій обов'язок. Добровольцям із батальйону привезли спальники та каремати, а територію військової частини забезпечили сигналізацією. Самооборонівці кажуть, виступили посередниками між тими, хто може допомогти, і між тими, хто цієї помочі потребує. Адже є чимало багатих людей, які готові фінансово посприяти сміливцям, які захищають батьківщину. Тут також дуже потрібні не взуття бійцям, дуже потрібно, тому що взуття видане дуже погане і неможливо в ньому взагалі воювати. Потрібні також бронежилети, там, ну, багато. Тут можна говорити з командирами, у них є цілий список. Там засоби особистої гігієни, там, матраси, ковдри, ну, палатки, багато чого. Командир батальйону за допомогу активістам вдячний і каже, список того, що ще потрібно військовим, довгий, адже частина знаходиться на стадії створення. Потрібно ще, повірте, дуже багато. В першу чергу це засоби індивідуального захисту для особового складу. Це бронежилети і розрядні жилети. Наша задача в першу чергу захистити людей і підготувати їх. Але для виконання завдання ми маємо бути впевнені, що вони готові, а саме головне, що вони захищені. Щоб укомплектувати людьми батальйон повністю, є ще кілька днів, каже Ігор Ларін. З 1 червня у хлопців розпочинається бойове навчання. Планується, що батальйон працюватиме лише на території області. Крики, стогони та багато крові – таку картину побачили ті, хто прогулювався парком Шевченка сьогодні. Іра, чгут! 6-0 на фізіології внутрівенно струйно. Як ви себе почуваєте? На цьому майданчику аварія. Зіткнулися два автомобілі. В салоні одного водій та дві пасажирки, одна з яких вагітна. В іншому спереду два чоловіки та дівчина на задньому сидінні. Допомогу надають всім, крім водія другого авто. Його позначили чорною карткою. Спочатку перевіряють пульс, дихання, дехто перевіряє тиск. Ну, тиск не потрібно перевіряти, вже, якщо пульсу немає, я думаю. Кожна бригада старається більше приділяти увагу червоному. Якщо бачу, коли вже чорний, тобто мітка чорна, то вже не чіпають, бо вже понятно, що мертві спасають на першу чергу найбільш гострого такого хворого. На іншому майданчику інша бригада швидкої допомоги та інша жертва. Пацієнт похилого віку, який сидів на лавочці, раптово йому стало погано, втратив свідомість, впав, підійшов випадковий прохожий, визначив, що тиску пульсу немає, почав проводити першу медичну допомогу, реанімацію, викликав швидку, приїжджає бригада і далі відпрацьовуються всі навики швидкої медичної допомоги. За результатами наданої медиками допомоги, судді оцінюють роботу кожної бригади. Кращих нагороджують грамотами, медалями, подарунками. Там іде одиничка, визначення якість периферичного пульсу, його характеристики, одиничка, визначення капінерного – 0, визначення температури – 0. Так, зупинка артеріальної кровотечі було проведено – 2. Увага звертається на професіоналізм цих дій, які повинні
проводитися при наданні допомоги тим постраждалим. Перше – це визначення черговості надання допомоги, тобто відсортувати постраждалих. Друге – правильно, адекватно надати допомогу в тому обсязі, яка необхідна тому чи іншому постраждалому. Основною помилкою більшості команд, зізнаються судді, є ігнорування свідків. Захопившись пацієнтом, медики часто не спілкуються з тими, хто на власні очі бачив пригоду, а вони можуть дати найповнішу картину події. Починаючи з наступного тижня, абітурієнтам доведеться згадувати все, що вивчали раніше. Вже 3 червня в Україні стартує зовнішнє незалежне оцінювання. Перше тестування з іноземних мов. У нас в переліку є 4 іноземні мови – англійська, німецька, французька та іспанська. На англійську мову зареєстровано майже 2 тисячі абітурієнтів, значно менше на німецьку мову, це практично в 10 разів менше, а іспанська мова – лише 8 абітурієнтів зареєструвалися. Французька лише 14 абітурієнтів з області. Загалом в області цього року зовнішнє незалежне оцінювання здаватимуть понад 7200 осіб. Предметів 11. Найбільше абітурієнтів, каже Юрій Шайнюк, мають намір скласти тестування з української мови та літератури. Цей предмет, нагадаємо, є обов'язковим при вступі. В області створили 20 пунктів тестування. По 2 в Бучачі та Кременці, 4 у Чорткові та 12 в Тернополі. Понад 1000 людей пройшли навчання, наради, забезпечено медичний супровід тестування, адже можуть бути різні такі нестандартні ситуації. Створено умови і будуть створені умови для дітей з особливими потребами. Безпосередньо в день тестування не забудьте взяти з собою ручку з пастою насиченого чорного кольору, а також усі необхідні документи. Це документ, що засвідчує особу, паспорт або свідоцтво про народження, в залежності по якому документу вони реєструвалися, сертифікат українського центру і це, власне, за прошення. Можна прихопити з собою воду у прозорій пляшці, а от використовувати якісь технічні засоби чи шпаргалки суворо заборонено. Минулого року на порушеннях впіймали 10 осіб. У такому випадку, каже Юрій Шайнюк, абітурієнт покидає аудиторію і, відповідно, втрачає можливість скласти обраний предмет. Додамо, прохідний бал для вступу цього року залишається той же, що і минулого – 124 з непрофільних та 140 з профільних предметів. Пам'ятний знак Небесній Сотні тепер стоїть поблизу одного з корпусів технічного університету. Ідея вшанувати полеглих героїв народилася в студентів електромеханічного факультету. До них долучилася ще й молодь з факультету бізнесу виробництва. Ініціативу підтримало і керівництво вишу. Ця дошка споруджувалась на кошти меценатів, студентів. До встановлення знаку долучилися і козацькі формування Тернопільщини. Історія зараз не просто пишеться чорнилами. На жаль, та історія зараз пишеться кров'ю на бруківках. І ми хочемо, щоб це не повторилося, щоб студенти пам'ятали, хто вони є, якої вони нації і якої вони батьківщини. В університеті кажуть, чимало з їхніх студентів брали участь у Євромайдані, зокрема і під час столичних боїв у лютому. Щоб вшанувати героїв, спершу збирали кошти, потім хотіли встановити камінь, а врешті-решт зупинились на пам'ятному знаку. Цей пам'ятний знак є сам перед згадкою. Згадкою про те, що люди поклали життя за нашу свободу. Кожен викладач, який, наприклад, буде проходити по цей пам'ятник, він буде дивитися і буде пам'ятати, що якщо, наприклад, він візьме хабар, кров людей, які загинули, які старалися, щоб зробити якісь зміни в нашому житті, щоб щось зробити для нас краще майбутнє, щоб діти їхні краще майбутньому жили. Будуть дивитися і просто будуть розуміти, що якщо вони візьмуть цей хабар, це кров людей, які там загинули, поклали життя, це буде на їхні руки, це буде на їхній совісті. Щоб втілити ідею у життя, пішло близько 2 місяців. Встановлювали монумент та облаштовували територію навколо нього студенти самостійно. Музично-поетичний початок літа обіцяють місцеві молоді. Вечірку запланували на 1 червня. Запросили місцеві гурти та письменників всеукраїнського масштабу. Організатори кажуть, з огляду на те, хто головні зірки проекту, орієнтуються на особливу увагу серед дівочої публіки. Ми хочемо, щоб літо в нас стартувало дуже добре, дуже весело, по-мистецькому, щоб було легко, ніжно. І для молоді, думаю, буде цікаво послухати тернопільські гурти і також послухати наших сучасників-літераторів, такого як Іван Байдак та Марк Лівін.
Вечірку запланували в одному з розважальних закладів міста на березі Ставу. Тут приймають мистецьку молодь вже не вперше. Кажуть, хоч гроші з таких свят майже не заробляють, але подібні проекти того варті. То ну всі гроші не заробиш, це нормально. Такі фестивалі йдуть на користь нам і всім, і треба працювати далі в цьому напрямку. Молодіжна вечірка розпочинається з 19:00. Вхід символічний – 25-30 гривень.